Школу планують відкрити для учнів 1 вересня. Від початку повномасштабного вторгнення військ РФ діти тут навчались дистанційно. Будівля школи була порожньою. Ще тоді тут розпочався волонтерський рух. Зараз спортивна зала має такий вигляд. Тут шиють, кроять, ріжуть, в'яжуть тощо. Цю роботу почали мої вчителі разом з нашою колишньою мамою, яка сама військовослужбовиця з Донецька, Марією. Потім підтягнулися наші теперішні волонтери разом з Наташею. Протягом всієї війни наші батьки, всі люди небайдужі, всі ми працювали задля нашої перемоги. Але на сьогоднішній день так стає, що ми радіємо від цього, всі радіють, що діти можуть очно вийти на навчання. Звичайно, ми вже не можемо цю роботу поєднувати із роботою наших волонтерів. Іноді одночасно в цьому приміщенні може перебувати до 50 людей. Кожен куток має своє призначення. Марія – переселенка з Луганщини. Приходить сюди щодня. Спочатку я на сітках сиділа, потім сіла за машинку, зараз ось матраси їм робимо. Набивають хлопчики рядом зі мною. З цим я займаюся. Подушечки робимо. І буває різне. Тони текстильної продукції звідси відправили на фронт бійцям. В прифронтові та деокуповані села – цивільним. Дуже багато людей пройшло через наш центр. Дуже багато ребят, військовослужбовців, отримали від нас допомогу. Також від нас отримують допомогу і херсонські села, і Херсон, і Снігирівка, і Очаков. Ми партизанське у нас курируємо, постійно їм допомагаємо. Перший заступник міського голови Віталій Луков говорить, що про ситуацію знає, але потрібно уточнити у волонтерів, яке саме приміщення та умови їм потрібні. Я запевняю вас і ще раз нібито мотивую і себе в тому, що ці люди, які зараз в школі, які з перших днів мобілізувались на підтримку Збройних сил, на захист міста Миколаєва, вони не залишаться на вулиці ні в якому разі. Ми їм обов'язково знайдемо приміщення. Перш за все, ми поспілкуємось з командою волонтерською. І в першу чергу нас цікавить їх думка. Далі в міста достатньо приміщень, навіть якщо не буде відгуку від приватних осіб, то міста достатньо приміщень, щоб надати можливість людям далі допомагати нашій спільній справі перемоги. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини Миколаїв.